24 лютого цього року я зустрів, як і більшість українців, вдома. Лунали вибухи. Я живу на правому березі Києва, тому я добре чув вибухи в аеропорту Гостомеля, в аеропорту Василькова, інших місцях, коли прилітали ракети. Потім була тривога. Це було біля 4-ї, начало 5-го ранку, якщо не помиляюсь. А вже ж я перше, що зробив, це перевіз і відправив дітей і сім'ю в безпечне місце. І, власне, вже біля 6-ї ранку я вже був в інституті, в клініці інституту, тому що тоді перебувало 450 пацієнтів на стаціонарному лікуванні. Власне, вони ночували вже в стаціонарі з 24 на 25 лютого. І вони отримали лікування. Крім того, було в нічну зміну понад 200 людей медичного персоналу, нічного персоналу, обслуговуючого персоналу і інших. Були 40 дітей в дитячому відділенні дитячої онкології, які були або після операції, або після хіміотерапії, або перед операцією готувались. Також були пацієнти і дитячого дорослого віку після трансплантації кісткового мозку аутологічно, і одна дитина була після всіх процедур, які передували проведенню трансплантації. І, власне, трансплантація мала відбутися 24 лютого 2022 року. Андрій Безносенко очолює українську спілку клінічних онкологів. І з перших днів війни разом із колективом київських онкологів вони рятували не лише хворих на рак, а й оперували поранених цивільних. Що від мене залежить для того, обезпечити безпеку пацієнтів та персоналу інституту? Більшість пацієнтів впродовж перших 2 діб були виписані додому, ті, які живуть там, скажімо так, на заході нашої країни, в центрі нашої країни. І ми їх виписали, вони добиралися або власним ходом, або потягом, автобусом, іншими шляхами. Пацієнти, які з Харківської області, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Донецької, на жаль, вони затримались у нас, це понад 50 осіб, затрималось до 2 місяців. І вони нікуди не переїжджали, потім вони переїхали, і ми їх перевели на захід також нашої країни, деякі продовжили лікування за кордоном. Українські онкологи у перші дні повномасштабної війни поставили перед собою першочергове завдання – евакуювати хворих на рак дітей. Дітей ми централізовано під керівництвом Міністерства охорони здоров'я з допомогою благодійного фонду «Запорука» Наталія Ніпко, за що я ще раз дякую і кожен раз буду дякувати, організували евакуацію до Львова, потім перехід кордону і лікування за кордоном. Це і Франція, і Сен-Джуд, Сполучені Штати Америки, і Польща, і Німеччина, і багато країн відгукнулись допомогти з дитячою онкологією. Тоді, якщо пам'ятаєте, по фото, по відео багато було репортажів щодо аншлагу на залізничних вокзалах, неможливо добратися кудись, тому ми з керівництвом Укрзалізниці домовилися за окремий потяг, бо наші діти не можуть стояти чи сидіти всю ніч в потязі до Львова, вони в обмеженні в пересуванні, і вони вмушені бути або в лежачому положенні, або в іншому, і не бути стиснути, скажімо так, фізично. Тому Укрзалізниця нам виділила окремий вагон, і ми пацієнтів саджали з батьками дітей в залізничному депо, а не на вокзалі. І, власне, коли потяг вже прибував на перон, то цей вагон не відкривався для того, щоб туди не підсаджувалися інші громадяни. Свідомість та сміливість українських онкологів війде у світову історію. Під бомбардуваннями та обстрілами вони цілодобово надавали допомогу і більше 2 місяців проживали із своїми пацієнтами в інституті раку. Ті, хто залишились, вони залишились жити в інституті раку. Ми зробили укриття в підвалі майже на 50 ліжок.
забезпечили новими матрацами, білизною, ліжками, стратегічним запасом води, вайфаєм, кавою, харчуванням, дякую за волонтерам, так само допомагали. Там були ми, персонал лікарні, і, власне, і пацієнти, які не змогли поїхати через те, що їх місця були там або під час окупації, або вже розбомблені, тому що багато персоналу і пацієнтів якраз жили Чернігівська область, та там, Гостомель, Ірпінь, Буча, ті, які були тимчасово під окупацією, і, власне, повертатись було нікуди. Тому всі ми майже там понад 2 місяці, не майже, а понад 2 місяці прожили в інституті, допоки не було виведено російських військ, наші ЗСУ не відбили північ Київської області та Чернігівську область. І, власне, тоді вже ми почали ночувати вдома і планувати своє військове життя по-іншому. Отакий був стан на тоді. Не хватало рук, не хватало персоналу навіть фізично ліжки спустити у підвал. Цим займалися лікарі. Лікарі волонтерили, коли треба було допомагати, не було медсестер, ставили крапельниці. Через 2 тижні після початку війни, 24 лютого, ми прийняли рішення про відновлення лікування, тому що в Києві не працювали онкоцентри ніякі, але пацієнти в Києві залишались, були багато тимчасово переміщених осіб, і нам треба було давати допомогу, тим більше персонал, хоч якийсь то був, запас ліків вистачало. Ось, і мене почали допомагати спочатку хіміотерапевтичною допомогою, капати медикаментозні препарати, як денний стаціонар, потім стаціонар повноцінний. Цим займалися всі, і дорослі онкологи, і онкохірурги, і дитячі онкологи, і дитячі онкохірурги. Персоналу не вистачало, і маніпуляції, ще раз повторюсь, медсестринські часто виконувалися лікарями. Багато що ми допомогли в регіони, через те, що у нас було набагато менше пацієнтів, у нас запас лікарських засобів був достатній, і ми, власне, все, що не використовували, то ми передавали на захід нашої країни, центральну частину нашої країни, де навала пацієнтів була значна, ліків не вистачало, і ми майже на 50 мільйонів гривень на сьогоднішній день вже передали лікарські засоби в інші державні заклади, щоб пацієнти отримували лікування безкоштовне. Це все по першому блоку. Складною була і ситуація для онкологів Чернігівської області. Окупація, поранення, знищені будівлі онкоцентру. Дійсно, Чернігівська область – це один із тих регіонів, який був з перших днів в оточенні, який був під окупацією. І працювати в умовах такої повномасштабної агресії медичній галузі було дуже складно. Я от хочу сказати з приводу Чернігівського онкоцентру. Заклад був під постійними обстрілами, і всі ті пацієнти, які в той період, в ті перші дні знаходилися на лікуванні, вони були змушені переведені в укриття, і де продовжувалось лікування в перші дні. Було прийнято рішення перевести всіх пацієнтів, які знаходяться, і персонал, який залишався в закладі, перевести в окреме приміщення. Воно було найбільш пристосоване і укріплене, і тому там залишалися пацієнти, деякі навіть вже до повного визволення Чернігова. Валерій Зуб керує в Верховній Раді України профільним підкомітетом з питань профілактики та боротьби з онкологічними захворюваннями. Але він не просто законодавець, а практикуючий лікар, онколог із багаторічним досвідом. І ще не так давно керував Чернігівським медичним центром сучасної онкології. Виникала потреба продовження лікування онкологічних хворих. Особливо це стосувалося тих пацієнтів, яким потрібно було проводити чергові курси хіміотерапії. І було прийнято рішення відкрити окреме відділення, це окремий структурний підрозділ онкологічного центру в районному центрі, де були найбільш
простіша логістична розв'язка, куди можна було направити більшість пацієнтів. Це рішення було узгоджено навіть з Міністерством охорони здоров'я, управлінням охорони здоров'я, обласною державною адміністрацією та головою районної військової адміністрації. Було відкрите відділення, і де був прикомандирований наш лікар-онколог, який і організовував там всю роботу. Для того, щоб забезпечити лікування хіміотерапевтичними препаратами, ми звернулися до всіх онкологічних центрів, і буквально за 2-3 дні ми зібрали практично ту ж кількість ліків, які ми мали в наявності в нашому онкоцентрі. І лікування пацієнтів, які знаходилися в самому цьому Ніжині, в інших містах, продовжувалося. Під час обстрілів було пошкоджено комп'ютерний томограф, повністю, на жаль, вийшов з ладу генератор, і комп'ютерний томограф після цього не зміг працювати. Була пожежа в приміщенні комп'ютерного томографу. Це сталося в результаті попадання осколків мін. Те ж саме відбулося і з лінійним прискорювачем. Під час обстрілів був пошкоджений дах над ним, також було пошкоджено систему охолодження лінійного прискорювача. Споруди онкоцентру потрапили під обстріли, було пошкоджено багато вікон, дверей, дах нашого приміщення. Прямих влучень не було, але це за рахунок мінометного обстрілу, за рахунок уламків. Якщо говорити про стан онкологічної допомоги, то я хочу сказати, що онкологічна служба витримала ті виклики, які виникли в ці дні. Дійсно, перші дні хаосу і нерозуміння, що робити, як працювати. Але буквально уже на другий-третій тиждень роботи практично всі ті заклади, які не були під окупацією, почали приймати, крім своїх пацієнтів, пацієнтів з інших регіонів. В деяких регіонах збільшення відбулося на 30, навіть 50%. В той же час ніякої відмови від прийому пацієнтів з інших областей не було. Мабуть, найбільшою проблемою це було організувати логістику для наших пацієнтів. Ми повинні були розробити такий маршрут, щоб він був зрозуміло, куди пацієнту звернутися, якщо він переїхав в інше місце. Це стосувалося в основному переселенців, і ми повинні їм були підказати, де проводиться найкраще лікування, де є ті ліки, які їм потрібні. От те, що потрібно було зробити якраз в ці перші дні, це, мабуть, було найскладніше. В той же час я хочу сказати, що дякуючи нашим закордонним партнерам, був створений відповідний сайт, куди війшли близько 30 онкологічних центрів, європейських центрів, які готові були взяти на лікування наших пацієнтів безкоштовно. І ми постаралися максимально швидко надати інформацію про ці клініки, і відповідно ті пацієнти, які вже виїхали за кордон або які збиралися виїхати за кордон, вони могли мати інформацію і могли звернутися в ті лікувальні заклади, де проводять лікування якраз тієї патології, які вони потребують. На відміну від Чернігова, фактично безперервно, ось уже 9 місяців перебуває під обстрілами Миколаїв. Знищено або зруйновано значна частина лікарень та поліклінік. Майже 9 місяців ми знаходимося на території, де ведуться активні бойові дії, починаючи з 24 лютого 2022 року. Під час та на початку війни ворог хаотично обстрілював населені пункти та нищив життєво важливу інфраструктуру. На Миколаївщині постраждали також і медичні заклади. Тільки в квітні 2022 року в результаті військової агресії Російської Федерації на Миколаївщині було пошкоджено майже 13 закладів охорони здоров'я. Мікрорайон, де розташований онкоцентр, це житловий район в східній частині міста. І там зосереджено багато медичних закладів. Наприклад, ось один із випадків. Близько 15:30 4 квітня територія нашого закладу потрапила під обстріл. На щастя, працівники змогли сховатися в бомбосховище і не постраждали від вибухів. Хоча вікна автомобіля, який був припаркований біля лікарні,
розтрощила вибуховою хвилею. Також під час обстрілів потрапило і цивільне населення. Тільки за територією закладу на вулиці міста лежало до 10 поранених, яких на ношах та на машинах завозили до приймального відділення Центру онкології для надання медичної допомоги. Зазнав і пошкодження наш радіологічний корпус, який на початку лютого 2022 року був в фінальній стадії капітального ремонту з новим, сучасним обладнанням і повністю готовий до приймання хворих. Я вже це не кажу за операційні, в вікнах якої прилетів і уламок касетного снаряду. Та найнебезпечнішою була ситуація для лікарів в Донецькій області. На Маріуполь скидали кількасот кілограмові авіаційні бомби. Тутешні медики, аби врятувати місцевих мешканців, ховали їх навіть у бункерах апаратів променевої терапії. Доброго дня, я Андрій Ганич, завідувач радіологічним відділенням Маріупольського міського онкологічного диспансеру. Ще я з дитинства мріяв бути лікарем. Моя мати працювала медичною сестрою саме в цьому відділенні. Тому з самого дитинства я був там частим гостем, і питання щодо вибору фахової освіти взагалі вже було не питанням. На сьогоднішній день я лікар з більш ніж 20-річним досвідом роботи і вже 2 роки очолюю радіологічне відділення в місті Маріуполь. На початок 2014 року наше відділення було розраховано на 50 ліжок та надавало онкологічну допомогу містянам Маріуполя та жителям 7 прилеглих районів загальною кількістю близько 700 тисяч населення. Після окупації міста Донецьк наше відділення залишилось одним з 2 відділень у всій Донецькій області разом з відділенням променевої терапії Краматорського онкологічного диспансеру. Щорічно ми проводили лікування більш ніж 500 пацієнтам з самою різною географією. Це були і пацієнти з Маріуполя, це були і пацієнти з окупованих на той час територій, це були і навіть пацієнти з сусідних областей, Запорізької, Луганської, наприклад. Слід зазначити, що не дивлячись на застаріле обладнання та майже нульове фінансування з боку адміністрації, завдяки неабиякому альтруїзму персоналу нашого відділення ми все ж таки активно застосовували сучасні технології, такі як, наприклад, 3D-візуалізація та планування променевого лікування, 3D-друк та розробляли пристрої для точного позиціонування пацієнтів в координатній системі апарату променевої терапії. У 2021 році на базі нашого відділення було відкрита амбулаторна хіміотерапія з єдиними на той час гематологічними ліжками. Тому на початок повномасштабного вторгнення РФ у лютому ми були відділенням, якому було дуже важко, але яке мало всі підстави для подальшого розвитку. Треба сказати, що ми виявились не готові до війни. На 24 лютого в нашому відділенні проходило лікування близько 40 пацієнтів, більшість з яких були місцеві мешканці, які отримували лікування амбулаторно. Але лишилось і 16 пацієнтів, які були не місцеві і які вже фізично не мали змоги дістатися своїх домівок. За декілька днів за 4 пацієнтами приїхали рідні, тож у відділенні залишилось 12 пацієнтів, 5 чоловіків і 7 жінок. Тим часом події розгортались дуже швидко, і вже через декілька днів у місті було відсутнє газу, тепло, світло та водопостачання. Був повністю відсутній зв'язок. В таких умовах головним нашим завданням було забезпечення життєздатності пацієнтів. Ми готували їжу на вогнищі, забезпечували водою, яку отримували, розтопивши і випавши в березні сніг. Температура в березні все ще трималась нижче 0, тому нашим правилом була постійна наявність на столах у відділенні 2 чайників або термосів з окропом. Закінчилася або охолонула вода, негайно кипятити нову. Ніякого резервного генератора у нас не було, а був звичайний побутовий генератор, який принесла родина нашої медичної сестри, що перейшла до нас у відділення після влучання снаряда в їхній будинок. Ми намагалися відновити живлення нашого обладнання за допомогою цього генератору, в зв'язку з тим, що серед наших пацієнтів були ті, яким не рекомендовано робити
перерву в променевому лікуванні в зв'язку з біологічними властивостями їхніх пухлин. Але ж, на жаль, потужності генератору не вистачило, і у нас було всього 7 літрів палива, тому вирішено було застосовувати генератор виключно для кип'ятіння води, коли не розпалене багаття, та для підзарядки ліхтариків. У головному корпусі онкологічного диспансеру був розгорнутий шпиталь, в якому надавалась допомога великої кількості поранених цивільних громадян. За моїм розпорядженням, до 24 лютого у відділенні була заготована досить велика кількість перев'язувального матеріалу. І саме цей перев'язувальний матеріал ми передали шпиталю. Слід сказати, що з майже 250 співробітників диспансеру на той час в диспансері працювало близько 10. Я пишаюся своїми друзями, хірургами-онкологами Едуардом Мостовим, Владом Саєнко, Марком Дорошенко, які втрьох цілодобово під артилерійськими обстрілами надавали хірургічну допомогу у шпиталі. Крім цих 3 хірургів, в диспансері залишилось 2 медичні сестри та 2 чи 3 молочних медичних сестри. І я вважаю їх справжніми героями. Тим часом лінія фронту в місті впритул наблизилась до нашої лікарні. Під час артилерійських обстрілів ми з хворими переховувались у каньйоні з апаратами променевої терапії. На жаль, наше відділення одноповерхневе та немає підвалу, а у каньйонах досить щільні стіни та відсутні вікна. Однієї ночі було дуже багато поранених, тому я лишився на ніч у шпиталі, а повернувшись на ранок, побачив, що в палаті, в якій я весь цей час ночував, шрапнелью та уламками пошкоджене вікно. Зробивши обхід відділення, ми виявили ще декілька пошкоджених шрапнелью вікон. Стало остаточно зрозуміло, що подальше перебування в будівлі відділення небезпечне. Тільки тоді мені вдалося переконати пацієнтів евакуюватися, бо до цього часу вони відчували себе порівняно комфортно та в безпеці, а виганяти їх силою я не мав ані морального, ані адміністративного права. Мені вдалося домовитись з керівництвом шпиталю про виділення автобусу для евакуації наших пацієнтів, і вже в день, 9 березня, пацієнти були евакуйовані. Дійсно, ця евакуація виявилась дуже вчасною, тому що години через 2, коли я забирав дрова з багаття після приготування сніданку хворим, наше відділення потрапило під авіаційний удар. Перший удар був ракетним, з прямим влученням у будівлю відділення в декількох метрах від мене. А другим ударом була авіаційна бомба, яка влучила біля пологового будинку, поруч з яким і розташоване наше відділення. Цей удар мав нищівні наслідки. Майже всі двері та вікна пошкоджені, величезна діра в стелі. Мені страшно уявити, що було б, якби пацієнти лишились у відділенні. Ще тиждень я лишався жити у відділенні з метою забезпечення збереження обладнання, наскільки це було можливим. Згідно дослідження довідника Центрів променевої терапії МАГАТЕ, доповненого даними Руслана Зелінського, до загарбання Росією частини Луганської та Донецької областей та Криму у 2014 році в Україні було 52 центри променевої терапії, а це 86 апаратів Кобальт-60 та 20 лінійних прискорювачів. Із цієї кількості 10 онкоцентрів із 18 апаратами було захоплено агресором. З початку повномасштабного вторгнення 2022 року росіяни додатково окупували 3 онкоцентри у Херсоні, Маріуполі та Мелітополі. Під час повномасштабної війни перед українськими онкологами постало ще одне надважливе завдання. Під час повітряних тривог персонал клініки, лікарі, наукові співробітники, пацієнти перебували в укритті. І зараз, і тоді ці повітряні тривоги тривають годинами. І, власне, щоб не втрачати час і просто передивляючись телефон, новини, щоб унормувати якийсь там психологічний баланс через постійні тривоги і думки про війну,
ми з колегами почали шукати історії лікування раку під час війни в професійних наукових медичних журналах, онкологічних журналах, в засобах масової інформації. Виявилося, що в новітній історії було досить багато війн, і це в Югославії, в Іраку, в Афганістані, в Сирії, в Лівії. Найбільші війни, скажімо так, ті, які ми застали в новітній історії, і немає жодного опису, професійного медичного опису, що відбувається з онкологічними пацієнтами під час війни, як процес, як відбувається менеджмент надання онкологічної допомоги, як взагалі функціонує чи не функціонує. І це був не дефіцит інформації, це був вакуум інформації. Її взагалі не було. Тому, власне, через широкі контакти, через спільноту онкологічну, яка об'єднана і до сих пір об'єднана, ми з лікарями почали збирати спочатку інформацію, потім аналізувати, і потім з колегами з університету Стенфорда та Гарварду разом публікуватись в найпопулярніших наукових медичних журналах Lancet, British Medical Journal, Advanced in Radiation Oncology. Для чого? Для того, щоб фіксувати, що відбувалось, що відбувається, прогнозувати майбутнє, скажімо так, онкологічної допомоги під час війни, для того, щоб показати саме з професійній онкологічній спільноті, медичній спільноті, що відбувається з нами, лікарями-онкологами, що відбувається з нашими пацієнтами під час війни. Тому що якщо ми не опишемо, не опише більше ніхто. Чому це важливо? Тому що ми інформуємо наших колег, у яких такі самі професійні інтереси, як і у нас, про умови роботи, в яких вони ніколи не працювали і не знають, як працювати. Отримувати інформацію з засобів масової інформації, публічну інформацію, що обстріли пройшли, хтось загинув, як працює ПВО, зрозуміло, це важливо. Але нам було важливо донести саме професійну інформацію для наших колег, щоб вони зрозуміли, що як бути, скажімо так, в шкурі онколога українського під час бомбардувань Києва, Маріуполя, Краматорська, Миколаєва.